Це рівненський полігон. Артилеристи відпрацьовують практичні навички зі стрільби. Основні наші були задачі в тому, щоб не допустити раптового нападу противника або диверсійно розвідувальних груп противника на командні пункти і забезпечити командуванню нормальну роботу. За словами командира 1-го артилерійського диверсійного підрозділу 44-ї артилерійської бригади, позивний якого «Десна», військовослужбовці тренувалися в умовах, наближених до бойових. Під час цього навчання ми отримали практику щодо ведення наступальних дій в складі батареї, дивізіону. Командир військової частини А-32-15 полковник Сергій Баранов розповів, як особовий склад його частини впорався із завданнями. У нас закінчилися двоступеневі командно-штабні навчання з частиною, які проводило оперативне командування «Захід». Завдяки цим навчанням підводиться підсумок і закінчення підготовки частини до виконання завдань в зоні операції об'єднаних сил. Весь собою склад відпрацював на оцінку добре. Стартували навчання 17 квітня, повідомив Сергій Баранов.